Сьогодні ми проводимо захід ознайомлення наших громадян, в першу чергу, з поводженням під час військового стану, тобто як себе треба поводити. Тобто під час повітряної тривоги, якщо знайшли якісь небезпечні вибухові речовини, як треба діяти, які служби треба визивати. Плюс проводиться збір коштів на допомогу Збройним силам України. У нас є певна ціль, ми передали вже багато автомобілів, збираємо далі на автомобілі, на їх обладнання, переобладнання та передачу на схід. Навчити цьому житомирян зголосилися усі спецслужби міста. Тут рятувальники, поліцейські, військові, спецпризначенці, піротехніки та кінологи. На кожній локації кожен міг знайти щось цікаве для себе. Ті, хто чи не щодня працюють із вибухівкою, котрий раз наголошують – не чіпати руками і викликати фахівців. Це димова шашка. От вона предназначена для того, що коли відступаєш, ти дьорнув дим, пішов, все красиво. Але вона собака бере і взривається. Обичний патрон 30-мм, це простий, бронебойка, але є такі, що от піднімеш і воно взривається. Сама опасна міна, яка тільки може бути, ліпістки, ПФМ-1. Вони в чому опасні? В тим, що вони розкидаються з касетних боєприпасів, з воздуху. Радіус більше кілометра. Вони лежать, їх незаметно. Наступив, ногу відірвало. Було корисно, думаю, було, але я сподіваюся, що ніколи нам не доведеться стикнутися в житті з такими от речами, саме нам, звичайним цивільним. Тепер ми знаємо, що не можна взагалі нічого руками чіпати. А якщо пастка ворога таки підловила вас чи тих, хто поряд, потрібні злагоджені дії, аби урятувати життя. Адже зачасту лік йде на хвилини. Як користуватися турнікетами та спиняти кровотечу, вчили представники Федерації Кравмага. Спочатку війни саме для містян, житомирян, ми проводили курси з домедичної допомоги. І сьогодні ми прийшли показати містянам критичну кровотечу і як її зупинити. Для того, щоб кожен, хто тут є, міг навчитися це зробити. Це самодопомога або допомога іншому. Перед накладенням важливий момент, щоб не було ніяких у кишенях зайвих речей, тому що і військові часто на плечі щось носять, ну і в цих карманах відповідно теж багато чого. Ви накладаєте його на кінцівку максимально високо, і тоді, власне, ривком на себе до серця ви його різким рухом робите отаке прогортання. Далі ваше завдання – підняти його максимально високо по кінцівці і, власне, затягнути максимально, наскільки це можливо, приклеївши липучку до оцих от рожиків. Далі вас цікавить оцей от ворот. Я на вас прокручу десь тільки півраза, але реально воно прокручується аж допоки кровотеча з кінцівки не зупиниться. Тут же житомиряни могли ознайомитися із роботою рятувальників. Підрозділ Володимира залучався до рятувальної операції на Богуні, куди прилетіло від росіян. Вони на власні очі бачили смерті цивільних, тож вкотре закликають завжди бігти в укриття, бо ж іноді це єдиний шанс на порятунок. Ну, тобто при повітряній тривозі шукати найбільш, скажімо так, місце, найбільш безпечніше місце. Зрозуміло, це правило подвійної стіни є. Бажано, щоб це був якийсь підвал, тобто щоб рівень землі був більше, ніж приміщення. Не ігнорувати, в першу чергу, так як ми бачимо у нас на Михайлівській. Люди собі ходять в повітряну тривогу і нікого це не... Тобто не забуваємо те, що війна ще йде, ніхто її не відміняв. Навчитися самому і навчити дітей. Сьогодні на локації було багато родин. Батьки кажуть, у наших реаліях навіть малече має знати, як урятувати себе чи допомогти тим, хто поруч. Я взагалі вважаю, що такі заходи потрібно проводити для того, щоб і діти розуміли, що насправді відбувається у нас в країні, щоб вони розуміли, як себе захистити, як навіть надати допомогу. Можливо, і дорослому потрібно буде допомогти. Сину Оксани 8. Він сьогодні уперше на власні очі побачив БТР і попри юний вік, уже розуміє, для чого він потрібен. Для війни. Їздять до Путіна розбомблять. Бачу дуже класно пулемета наверху. Тут же не набагато старші за Данила хлопці теж упевнено відповідають, для чого потрібна зброя. І навіть надихаються, побачивши наших захисників. Ти тримаєш зараз зброю, що ти уявляєш? Що я на війні. Уявляю, що я воєнний. Хочеш стати військовим? Навірно. Війна. І що треба робити?
самі військові кажуть, діти і усі люди мають пам'ятати, що відбувається в Україні і хто нас захищає. Ну, сьогодні приїхали зі зброєю, яку ми використовуємо в повсякденний час на роботі в мирний час, а зараз під час війни. Показати, яка в нас є зброя, що нам є чим захищати нашу державу. І, можливо, когось зацікавити цим, показати наявні зразки зброї, які в нас є на озброєнні. Якщо комусь цікаво, показати, як нею правильно користуватися. На мою думку, вони повинні знати, що вони в безпеці і їм є кому захищати. І поки люди опановували нові знання, волонтери, які організували захід, збирали кошти для Збройних сил. Штаб допомоги Житомиру уже відправив на фронт більше 10 автомобілів і на цьому зупинятися не збираються. В даному випадку це пікап Nissan Navara. Це дуже зручний автомобіль, тому що такі автомобілі часто використовуються як така собі платформа для встановлення деякої зброї наверх. Її плюсом вважається мобільність. І, в принципі, живучість. Ми хочемо ще купити декілька автомобілів такого ж типу, але іншої марки. Це також будуть пікапи, або Toyota Hilux, або Mitsubishi L200. Ціна таких автомобілів починається на ринку в Європі. Від 6 000 євро вже можна починати шукати. Нині ціль понад 100 тисяч гривень, і це не остаточна сума, адже потреби до волонтерів поступають щодня. Та маленька Поліна, яка увесь день не втомлюючись збирала кошти, нагадує, кожна гривня нині важлива. Я, можна сказати, закликаю людей на те, щоб вони допомогли нашій країні, нашим Збройним силам, на більше техніки, щоб вони здавали гроші, якщо вони можуть. Навіть одна гривня може бути вже якимось таким великим фінансом. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.